Друзі, вітаємо. Це ранок у Великому місті. Сьогодні 8 травня. Країна відзначає День пам'яті та примирення. 75 років тому закінчилася Друга світова війна у Європі. А вже 3 вересня вона закінчиться по всьому світові. Ми напередодні великих травневих свят, які триватимуть аж до вівторка, але ж сьогодні ще робочий день. Тож все в нашій програмі, як завжди, будемо знайомити вас з найрезонанснішими подіями, які трапились в країні та світу. Гучний скандал на Київщині. Співробітники Служби безпеки України й поліцейські викрадали IT-підприємців і вимагали із них гроші. Як повідомляє Нацполіція, вони ретельно готувалися до справи, дізнавалися практично все про майбутню жертву. Серед білого дня нападали, вивозили до лісу, одягали кайдани, жорстоко били і, погрожуючи зброєю, вимагали великі суми. Так, викрадачі не полінувалися і з однією жертвою їздили на машині по різних адресах, аби той назбирав для них 175 тисяч доларів. В оселях учасників банди знайшли зброю, посвідчення працівників поліції та СБУ, адміністрації президента України і податкової служби. Понад 35 тисяч доларів, 500 євро, банківські картки і наркотики. Одні кращі інших в лапках. На тій таки Київщині бійці Нацгвардії палили траву і ледь не побили чоловіка за те, що той їм зробив зауваження. Як повідомляє телеграм-канал «Теза», в Нацгвардії підтвердили – бійці їхні. Пообіцяли розібратися і покарати винних. Хто наказав військовим палити траву – не кажуть. Увесь вогонь палії загасили самі. У Дніпрі 15-річний хлопець стріляв із травматичного пістолета з вікна і хизувався цим у прямому ефірі в соцмережах. Інформатор повідомляє, підліток був п'яним. Він кричав із вікна «Я мільйонер» і погрожував винести мізки перехожим. Стрілка затримали. Його знайомі кажуть, такі витівки хлопець вчиняє не вперше. На щастя, минулося без постраждалих. Біля будинку правоохоронці знайшли 18 гільз. Велике полювання. Правоохоронці затримали банду, яка викрадала елітні автівки і шантажувала їхніх власників. Нацполіція інформує, крали злодії Тойоти, Лексуси і рейндж-ровери. Аби їх відчинити і завести, використовували надсучасні прилади. Відганяли здобич у тихе місце і пропонували власникам повернути їх, звісно ж, не за дякую. Або ж розбирали залізних і продавали по запчастинах. Працювали хлопці чи не по всій країні. Силовики провели 19 обшуків у Київській, Полтавській, Чернігівській та Миколаївській областях. Знайшли автівки, радіостанції і номерні знаки. Злочинці завдали збитків потерпілим на 10 мільйонів гривень. Тож бережіть свої автівки. А телефон то не справжній. На Львівщині горе-бізнесмени продавали підроблені гаджети відомої марки. Злодії створили більше 50 сайтів в інтернеті і навіть відкрили магазин. Товар замовляли з Китаю. Аби видати його за оригінал, злочинці використовували новітню поліграфію, копії оригінальних упаковок, відтиски марки та унікальні ідентифікатори. Все продумали. Нацполіція інформує, лише за останні 3 місяці ці 1500 людей потрапили на гачок шахраїв і купили підробки на 1,5 мільйона гривень. Медична маска допомогла вибратись із тюрми. У США випустили із в'язниці не того в'язня. Він був у масці і видавав себе за хлопця, якого мали звільнити, повідомляє CNN. Злодій за $1000 купив у хлопця персональну інформацію, яка теж йому допомогла. А у Нідерландах поліцейські виявили неймовірну схованку. В одному з будинків у Ейндховені вони знайшли 12,5 мільйонів євро – готівкою, повідомляє видання NOC. 255 кілограмів євро були акуратно складені по сумках. По таких, з якими наші бабусі на базар ходили. У будинку затримали чоловіка. Його підозрюють у відмиванні грошей. Це ж як і де треба було відмивати?
Друзі, це справді важливо. Якщо ви водій або маєте власну автівку, вам варто знати, що після закінчення карантину, який зараз триває в країні до 22 травня, запрацюють зміни у правилах дорожнього руху. Перш за все, йдеться про так звані листи щастя та автоматичну фото- і відеофіксацію правопорушень на дорогах. Вона повинна була запрацювати ще 1 травня, але її відклали, оскільки в країні продовжує діяти карантин. І я лише нагадаю, що нова система, зокрема, вона передбачає, що вас будуть штрафувати в автоматичному режимі, зокрема, за порушення швидкості. Зараз у містах дозволена швидкість становить 50 км за годину, дозволене перевищення швидкості ще 20 км на годину та плюс 3 км на годину. Це така статистична похибка. Тобто, в містах штраф будуть отримувати ті, хто рухається більше, ніж 73 км на годину. А на трасах отримують штраф ті, хто перевищує швидкість, хто рухається швидкіше, ніж 133 км на годину. Ну і порушник буде отримувати так званий лист щастя поштою на адресу реєстрації автомобіля. І водію ж необхідно оплатити штраф. Якщо власник не зробить цього вчасно, впродовж 10 днів з моменту дати виписаної постанови, то потім штраф буде збільшуватись вдвічі. Насправді це важливо, тому що те, що коїться на автошляхах країни, це якийсь суцільний жах. І у нас є навіть відеопідтвердження цього. У Києві чоловік втратив свідомість за кермом і сталася масштабна аварія. За даними пабліку ДТП «Київ.UA», водію мікроавтобуса «Рено» стало зле. Некерований бус розбив 4 автівки, вилетів з дороги і таранився у дерево. Водій мікроавтобуса загинув миттєво. Пошкоджені «Тойота», «Чері», «Шевроле» та «Форд». У тій таки столиці «Хюндай» влетів у мікроавтобус «Мерседес». Того внаслідок сильного удару розвернуло і відкинуло на дачію. Про це інформує паблік ДТП «Київ.UA». Лише дивом у аварії ніхто сильно не травмувався. Натомість добряче дісталося автівкам. От халепа! Їхали п'яні, та ще й світлофор не працював. На Київщині, у Крюківщині, на перехресті скутер залетів у таксі. Як повідомляє телеграм-канал «Київ оперативний», водій двоколісного вилетів на зустрічну і не розминувся з таксистом. Він та його пасажир були на підпитку, кажуть свідки. Обох доправили до лікарні. Смертельна аварія на Волині. У селі Княгининок водій «Тойоти» виїхав на зустрічку і влетів у мікроавтобус «Мерседес». Внаслідок зіткнення водій «Тойоти» загинув на місці, повідомляє Нацполіція. Моторошна аварія із постраждалими сталася у Маріуполі. Водій на «Шевроле» не впорався з керуванням і на великій швидкості влетів у дерево, повідомляє паблік ДТП «Маріуполь». Травмувалися 4 людей. Їх госпіталізували медики. У автівки сильно зім'ята передня частина і розбите лобове скло. А на Вінниччині фуру атакували птахи. А все через те, що вона перевозила соняшникове насіння і перекинулась. Її водій не обрав безпечної швидкості і причіп вантажівки ліг на бік, інформує видання на Парижі. Насіння довелося збирати, але птахам теж вистачило. На Тернопільщині в селі Озерна водій спокійно зупинився перед пішохідним переходом. І раптом бабах ззаду! В його ВАЗ влетіла вантажівка. За даними Нацполіції, її кермувальник не встиг загальмувати. Внаслідок удару легковик спалахнув. Ймовірно, вибухнув газовий балон, що був у нього в багажнику. Хоча рятувальники й загасили пожежу, та врятувати автівку не вдалося. Вогонь її знищив. Водій ВАЗу травмувався, ще й без машини залишився. На Одещині легковик перекинувся на дах. Як повідомляє портал «Траса Е-95», водійка «Шевроле» не впоралася з керуванням. Під час пригоди травмувалася пасажирка, яка їхала разом з нею. Її забрали медики. Дівчина, яка була за кермом, не постраждала.
Друзі, ну про що вам хочу нагадати? Ну, по-перше, що у нас є поштові скриньки на Укрнет. Мою адресу зараз ви бачите на своїх екранах pavel.rano.ictv.ukrnet. Ну, а по-друге, друзі, є певні зміни в кадрової структури Держслужби, і ми хочемо вам про це розповісти. По-перше, Кабмін звільнив мовного омбудсмена та главу Нацфонду досліджень. Тетяна Монахова була уповноваженою з захисту державної мови, і вона звільнилася за власним бажанням, на все через те, що президент та Кабмін, ну, по суті, вони заблокували створення офісу мовного омбудсмена через небажання, можливо, тому що Володимир Зеленський вважає це другорядним питанням, можливо, тому що йому немає якої різниці, як ми пам'ятаємо з його новорічного звернення. Ну і Тетяна Монахова, вона навіть... Вона розповідала, що навіть на поїздки з Миколаєва, де вона мешкає, до Києва, вона витрачала власні гроші, і взагалі не було жодної створеної державної інфраструктури для її роботи. Вона вирішила звільнитися за власним бажанням, і ось вчора вона звільнилася з посади. Ну, а по-друге, дуже цікаво спостерігати за тим, як чинна влада намагається звільнити очільника НАБУ. Вони намагаються змінити законодавство так, що зараз мати можливість його звільнити. І за цим спостерігають в Європі, тому що створення незалежного антикорупційного бюро було однією з вимог європейського співтовариства, коли вони допомагали нашій країні. І вони зараз у Раді Європи закликають українську владу не посягати на незалежність НАБУ. Сподіваємось, що Банкові зможуть цей заклик почути. Друзі, зараз за реклами і факти, потім ми до вас повернемось. Так, друзі, попри падіння світових цін на газ та нафту, Росія не залишає спроб добудувати газогін «Північний потік-2». Але там є одразу дві складнощі. Ну, по-перше, Німеччина не дозволила вивести цей газогін з-під дії європейського законодавства та норм енергетичного законодавства. А це означає, що власник газу не може бути власником газогіну. А по «Північному потіку-2» Росія збирається постачати лише свій власний газ. І це для неї зараз величезна проблема. А по-друге, Польща не залишає спроб добудувати у Балтійському морі проєкту «Балтік Пайп». Це ще один газогін. І насправді виникає питання, а що, яке майбутнє взагалі очікує на «Північний потік-2»? І відповідь на це питання намагався знайти Тарас Шако. Будівництво путінського «Північного потоку-2» вартістю в майже 10 мільярдів доларів завмерло на позначці в 93% готовності наприкінці 2019 року. Тоді санкції Сполучених Штатів Америки змусили іноземних підрядників вийти з проекту, фактично за крок до його завершення. У відповіді роздратований Путін дав зуба, мовляв, Росія прокладе фінішні 160 кілометрів газогону данськими водами Балтики самотужки. Да, мы, безусловно, сможем достроить самостоятельно, без привлечения иностранных партнеров. Вопрос в сроках – это вот единственный вопрос, который встает в этой связи. Безусловно, окончание строительства будет отодвинуто на несколько месяцев. Но надеюсь, что до конца текущего года, либо в первом квартале следующего года, работа будет завершена и газопровод заработает. У 2016 році російський «Газпром» купив корабель-трубовкладальник і назвав його «Академік Черський». Саме на нього сподівається Кремль. На момент припинення будівництва «Північного потоку-2» корабель перебував у російському далекосхідному порту «Находка». На початку лютого він рушив із Тихого океану до Балтійського моря в супроводі суден військово-морського флоту Росії. Петляючи, постійно змінюючи офіційний пункт кінцевої дислокації, через 3 місяці Черський зайшов у Балтику і пришвартувався в Калінінграді. Технічні можливості газпромівського судна залишаються нез'ясованими, тож низка експертів ставили під сумнів його спроможність добудувати «Північний потік-2». На цьому стояв і міністр енергетики США Ден Брюєт.
Це буде дуже довга затримка будівництва «Північного потоку-2», тому що в Росії немає відповідних технологій. Якщо ж вони їх розвинуть, то побачимо, що вони зможуть зробити. Сумнівно, що за короткий термін росіяни могли здобути технології, якими володіє швейцарська компанія Allseas, що вийшла з проекту «Північний потік-2» через санкції США. Технічні судна швейцарців, зокрема найпотужніший у світі трубовкладальник «Pioneering Spirit», негайно припинили роботи в Балтійському морі після введення американцями санкцій наприкінці 2019-го. «Газпром» втратив основного підрядника, а найняти когось іншого неможливо, оскільки з одного боку відповідних компаній на ринку не так багато, а з іншого – ніхто не хоче порушувати режим американських санкцій і псувати собі бізнес і репутацію заради геополітичних амбіцій Кремля. Так чи інакше, російське судно «Академік Черський» вже в Балтійському морі. Що воно там накладе, побачимо. Але проблеми в надважливого для Путіна геополітичного проекту багатогранні і дуже далекі від вирішення, кажуть експерти. Йдеться ж не лише про туманні перспективи добудови «Північного потоку-2». Днями ділові європейські ЗМІ повідомили, німецьке федеральне агентство з мереж відхилить заявку компанії Nord Stream 2 AG, яка забажала, аби на газогін «Північний потік-2» не розповсюджувались норми газової директиви Євросоюзу. Безусловно, это не убивает, что называется, проект, это решение, но оно несколько усложнит, скажем так, и те эфемерные профиты, которые якобы получает «Газпром» с этого проекта, они становятся еще более эфемерными. А главное даже еще не это. А вы же видите, как упали цены на энергоносители. Я думаю, что и постэпидемический мир уже не вернется к таким высоким ценам, в значительной степени спекулятивно раздутым, которые были до эпидемии, особенно были в нулевые годы. И поэтому я вообще сомневаюсь в перспективах вообще всей этой нефтегазовой российской истории, экспансии, так называемой, в Европу. Тем более, в той же Германии активнейшим образом осваиваются альтернативные источники энергии, и этот процесс идет и будет идти еще более активно. Норми газової директиви Євросоюзу не дозволяють російському «Газпрому» бути одночасно і постачальником газу, і володіти трубою. Оновлене минулого року європейське законодавство вимагає, аби газопроводами, які прокладені до ЄС з інших країн, управляла незалежна компанія. Тож до «Північного потоку-2», якщо його, звісно, добудують, право доступу матимуть різні постачальники. Директива ЄС позбавляє «Газпром» монополії на всю пропускну здатність «Північного потоку-2» в 55 мільярдів кубів газу на рік. Дозволяє лише половину. Інші 50% газогону резервуються для альтернативних постачальників. Це означає, що необхідність у транзиті російського газу через Україну збережеться. Хоча ідеєю фікс Путіна було і є залишити українську ГТС порожньою, нагадує публіцист Віталій Портников. Європейська газова директива перетворює «Північний потік-2» з гюрзи із отруєним жалом на невинного вужа. А американські санкції ставлять під сумнів саму можливість виживання кремлівської змії у холодних водах Балтійського моря. Ще одна тривожна для «Газпрому» новина – поява серйозного конкурента на європейському енергоринку. Польща упевнено перетворюється на потужний газовий хаб Східної Європи. Наші сусіди володіють великим LNG-терміналом, здатним приймати скраплений газ із будь-яких куточків земної кулі, хоч з Катару, хоч з Америки. А напередодні президент Польщі Анджей Дуда повідомив про старт будівництва ще одного газопроводу – «Балтік Пайп», який також пролягатиме дном Балтійського моря. Дуда наголосив, цей газогін з Норвегії через Данію в Польщу посилить енергетичну незалежність Європи від Росії. «Балтік Пайп» та розбудова газових інтерконекторів на кордонах сусідніх з Польщею держав, в тому числі й в Україні, посилять союз Тримор'я, наголосив Дуда. Дуже важливо, що Польща буде одним із тих гарантів енергетичної безпеки України, яка, як ми знаємо, роками піддається газовому енергетичному шантажу з боку Росії. Тому цей елемент вкрай важливий для суверенітету і повної незалежності України. Польща, як газовий хаб, може скласти серйозну конкуренцію російському «Газпрому». Саме тому лобісти Кремля в Європі загалом та в Польщі, зокрема, тривалий час намагались гальмувати проект «Балтік Пайп». І треба сказати, не безуспішно, враховуючи, що розмови про польський газогін ведуться з початку 2000-х. Нова труба, яка поєднає газові родовища Норвегії в Північному морі через Данію дном Балтійського моря з Польщею, матиме пропускну здатність у 10 мільярдів кубометрів газу на рік. Морським дном «Балтік
Baltic Pipe укладатиме італійська компанія Saipem, яка раніше вийшла з проекту Північний потік 2 через санкції США. Фініш будівництва Baltic Pipe запланований на жовтень 2022 року, якраз тоді, коли завершується дія контракту на постачання в Польщу російського газу. Друзі, ну поки ми радіємо, що нібито з понеділка відбудеться послаблення карантину, а можливо в цьому місяці ми будемо спостерігати за його тотальним скасуванням, насправді вчені кажуть, що радіти ще зарано, тому що, ну, посудіть самі, 100 тисяч нових заражених на коронавірус кожного дня. Загалом у світі майже 4 мільйони хворіють на цю нову хворобу. І більш того, медики припускають, що ця хвороба може змінюватись, що вірус може заражати навіть тих, хто вже встиг перехворіти на цю хворобу. І взагалі хтось каже, що карантинні заходи ще зарано послаблювати. Друзі, ну, відповіді на найбільш актуальні питання, пов'язані з коронавірусом, шукала та знайшла Роксолана Влох. Коронавірусу байдуже, що людство втомилося від пандемії і карантинів. Небезпечна хвороба продовжує ширитись світом. Щодня на планеті близько 100 тисяч нових заражених. І загальна кількість інфікованих майже добралась до позначки у 4 мільйони людей. 260 тисяч померли. Більше того, дослідники припускають, що коронавірус ще й мутує. І від цього стає ще небезпечнішим. Викликає занепокоєння те, що ми спостерігаємо швидку появу мутованої форми, яка стало домінуючою в пандемії протягом березня. Коли вірус, що містить мутації, потрапляє до населення, він швидко замінює собою місцеву пандемію, а значить, може швидше передаватись. Американські та британські науковці заявляють, що найбільш поширений нині штам коронавірусу в Європі відрізняється від того, який виявляли на початкових стадіях поширення COVID-19. Є ще одна не надто приємна новина. Попри те, що в багатьох європейських країнах схоже на те, що криза минула і епідемія коронавірусу пішла на спад, деякі вчені закликають не розслаблятися. Глава Берлінського інституту вірусології імені Роберта Коха Лотар Віллер вважає, що після того, як буде здаватися, що людство впоралось з пандемією, потрібно бути готовим до другої і навіть третьої хвиль захворюваності на COVID-19. В Україні також кожного дня до 500 нових заражених. Загалом офіційно зареєстровано майже 13 700 випадків захворювань на COVID-19. 340 людей померли. Незважаючи на таку статистику, вже з понеділка, 11 травня, починається пом'якшення карантинних заходів. Відкриються парки та сквери, перукарні та салони краси. А також уряд дозволив роздрібну торгівлю непродовольчими товарами та відкриття літніх майданчиків кафе та ресторанів. Попри пом'якшення, носіння масок та обов'язкове соціальне дистанціювання ніхто не відміняв. Проблема не зникла. А відтак ми маємо продовжувати і далі оберігати себе та своїх близьких. Тим часом Міністерство охорони здоров'я дозволило клінічні випробування вітчизняного препарату від COVID-19. Випробовуватимуть препарат у 5 лікарнях – Києва, Львова, Одеси та Білої Церкви. Йдеться про препарат з діючою речовиною, імуноактивною білковою фракцією імуноглобуліну. У пакет документів входить, власне, погодження чи згода закладу охорони здоров'я і обов'язкове рішення комісії з етики в цьому закладі. Випробування проводяться виключно за згодою пацієнта. Більше того, пацієнт чи доброволець страхується, коли проводяться ці випробування. Щодо решти світу, то найбільше інфікованих у світі все ще у Сполучених Штатах Америки – понад 1 200 000. З них майже 75 тисяч людей померли. А от у Європі, попри те, що найбільше заражених в Іспанії – 220 тисяч людей, антирекорд за смертністю утримує Великобританія – понад 30 тисяч летальних випадків. Тим часом Німеччина потрохи послаблює карантинні заходи і навіть повертає в країну футбол. За словами канцлерки Німеччини Ангели Меркель, країна успішно подолала першу фазу пандемії, а число нових виявлених випадків зараження знижується. Магазини відкриваються без обмежень, але з гігієнічними правилами. А також дозволено займатися спортом на вулиці. Крім того, відновлюємо матчі першої та другої Бундесліги. Але, звісно, дотримуючись узгоджених та перевірених правил.
Бундесліга стане першим великим європейським чемпіонатом з футболу, який продовжать після вимушеної перерви. Щоправда, футболісти гратимуть за порожніх трибун. В Англії та Іспанії футбольні першості повинні поновити у червні, а от у Франції і Нідерландах перервані чемпіонати в цьому сезоні взагалі не відновлять. У Польщі карантин поставив владу перед вкрай непростим вибором. Там улітку закінчується президентський термін Анджея Дуди. Відтак цієї неділі, 10 травня, мали відбутися вибори. Питання, коли ж мають відбутися вибори президента Польщі, зважаючи на ситуацію з пандемією коронавірусу, спровокувало в країні велику політичну кризу. Чинний глава держави запропонував збільшити термін своїх повноважень на 2 роки, увівши відповідні зміни до конституції. Але при тому він втрачав би право знову претендувати на пост президента. Така ідея обурила польську опозицію, яка вимагала через пандемію перенести вибори на осінь цього року. Натомість вони пройдуть за третім сценарієм – поштою. Нижня палата парламенту Польщі Сейм підтримала зміни до виборчого законодавства, які дозволять провести голосування таким способом. Нагадаємо, у Польщі близько 15 тисяч людей заразились коронавірусом і понад 730 людей померли. Цікава і неоднозначна історія трапилась у Танзанії. Президент Танзанії Джон Магуфулі таємно замовив у Національній лабораторії охорони здоров'я країни тестування на коронавірус випадкових зразків, що не належали людині. Зразкам надали імена і вік нібито людей і передали на аналіз, зокрема, зразки автомобільного мастила, де коронавірус не виявили, джекфрукту, у якого результати були неоднозначними, а також зразки папаї, птиці та кози, результати досліджень яких показали коронавірус. На час розслідування цієї ситуації директор лабораторії усунули з посади. Водночас в соціальних мережах в Танзанії поширюють відео нічних поховань, що викликає сумніви в офіційних цифрах влади щодо захворювання. Офіційно Танзанія повідомила про 480 хворих і 16 померлих загалом. Країна не оголосила суворий карантин, а лише заборонила масові зібрання. Є й хороші новини. Вічно це тривати не буде. Вчені з усього світу працюють над розробкою вакцин та ліків. Італійські дослідники оголосили про початок тестування першої в світі вакцини, здатної повністю нейтралізувати коронавірус. Дослідники заразили вірусом мишей і взяли антитіла, які виробилися в організмі гризунів, як реакція на вірус. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі вже проходять випробування 8 вакцин від коронавірусу. Знаєте, природа настільки очистилась під час карантину, що з'являються дуже цікаві новини. Ось, наприклад, жителі різних країн світу вже кілька тижнів поспіль стають свідками того, як спорожніли через карантин вулиці мегаполісів освоюють дикі тварини. Продовження цієї історії турецький репортер на своїй сторінці в Twitter опублікував коротке відео, на якому показав, як в курортне містечко Самсун турецьке масово вриваються вівці. Ну і підписав, а що, вівцям ніхто не заважає, адже люди сидять по своїх домівках. Його пост швидко став популярним і набрав кілька мільйонів переглядів. Ну і тварини, судячи з відео, прекрасно себе почувають і навіть іноді зупиняються, щоб відпочити на травічці. Друзі, вже на наступному тижні на моєму місці буде стояти Юлія Зорій, тому що за умов самоізоляції ми в останні 2 місяці ведемо ефіри по одному. Ну і якщо ви хочете щось Юлі побажати, то можете написати їй листа. Вона теж має поштову скриньку на Укрнет. І ви зараз бачите її адресу julia.rana.ictv. Равлик Укрнет вона буде чекати. Друзі, а що вас чекає впродовж нашого ефіру? Про що будемо розповідати? Ну, зокрема, будемо підсумовувати перший рік президентства Володимира Зеленського. Ну, а по-друге, в Іспанії школяри, наприклад, на карантині виконують безліч відеозавдання. От у Німеччині проблеми з онлайн-навчанням. Про дистанційну освіту під час карантину у різних країнах світу розкажемо незабаром після фактів та реклами. Знаєте, я пам'ятаю, як рік тому Володимир Зеленський обіцяв закінчення епохи бідності та реформи. А нині він зупиняє медичну реформу та робить кадрові перестановки в уряді. Що ще встиг за рік зробити 6-й президент країни? Мені є що додати з цього приводу.
президента, как и короля, делает свита, и мы понятия не имеем, кто выполняет эту функцию при Владимире Зеленском. Год назад все те, кто успел побить горшки с пятым президентом Украины, выстраивались в очередь к будущему шестому. Связывали с ним надежды, обещали реформы и борьбу с коррупцией. Вряд ли они не замечали его пустоту, но наверняка были уверены, что именно им выпадет ее заполнить. Кандидат и правда был стерилен. Эдакий чистый лист, на котором можно написать все, что угодно, полагало его окружение. Они научили его фразе Вацлава Гавела о том, что 5 лет ошибок – лучше, чем 50 лет саботажа. Зеленский повторит эту фразу в марте 2020 года, а уже через месяц выгонит антикоррупционеров и реформаторов из собственной команды. Либерального рая не случилось, реформаторского бума не произошло. Кабмин перезагружен крепкими хозяйственниками. Те, кто выиграл конкурсы на должности, сметены политическими решениями. Независимость Нацбанка все чаще ставят под вопрос. Еще сохранился островок вольнодумства внутри президентской фракции, но все, что им остается, это фронта и диссидентство. Из всего объема обещанного президент может записать себе в актив рынок земли и возвращение пленных. Причем в обоих случаях авторство достижений можно оспорить. Рынок земли не случился бы без жесткой позиции МВФ. Обмена пленными не произошло бы без доброй воли Кремля, в мотивах которого еще предстоит разобраться. Зеленский уже год не возглавляет квартал, но никак не может к этому привыкнуть. Суды принимают выгодные ему решения о демонстрации сериала «Сваты», а пограничники впускают в страну гастролировавшего в Крыму доктора Албана. Президентские друзья по сцене обживаются в чиновничьих креслах, а кумовство стало главным содержанием кадровой политики. Зеленский устраивает порки чужим чиновникам и старательно прикрывает своих. Андрей Ермак продолжает возглавлять офис президента, переименованный лишь для того, чтобы прежде его мог возглавить Андрей Богдан. Правоохранители крышуют Андрея Портнова и выдвигают подозрения активистам. Депутаты вольны нарушать карантин, а суды принимают решения, которые имеют мало общего с законностью. Зеленский шел во власть с обещанием отличаться от предшественников, но пока все его отличия сводятся лишь к эстетике. Он обжил Теслу и Инстаграм, купается в море и записывает видеообращения. Его сторонники любят говорить о том, что он объединил страну, и вспоминают про 73%. Они забывают лишь о том, что эта цифра была не рейтингом Зеленского, а антирейтингом Порошенко. Порой кажется, что противостояние с пятым президентом стало главным содержанием политики шестого. Более того, сравнение с Петром Алексеевичем остается главным риторическим приемом сторонника Владимира Александровича. Любая критика натыкается на ритуальное поминание его конкурента. Любое сомнение отбивается традиционной фразой, мол, а при прежнем было лучше? Если бы Порошенко не было, Зеленскому явно стоило бы его придумать. На этом фоне коронавирус выглядит для действующего президента как спасение. Карантин и кризис будут служить теперь универсальным оправданием. Последствиями пандемии отныне станут оправдывать все. Кадровую неразбериху и непрофессионализм, случайную глупость и неслучайную подлость. Власть оказалась в роли плохой строительной бригады, которой на выручку внезапно пришло землетрясение. Мы ничего не делали, оно само. Впрочем, все это не отменяет главного. Год назад мы могли думать, что картинку реальности Владимиру Зеленскому собирают рыночники и либералы, те, кто ратовал за реформы, приватизацию и ЕС. Сегодня от этого либерального лагеря остались руины, а на прежних попутчиков президент успел даже переписать свои имиджевые долги. И потому ключевой вопрос довольно прост. Кто, пользуясь цитатой экс-премьер-министра Украины, заполняет сегодня пустое место в президентской голове? От этого на самом деле зависит все. Сотрудничество с МВФ и будущее экономики, переговоры с Кремлем и статус Минского процесса, судьбы Национального банка и уже запущенных реформ. Кто готовит президенту информационную сводку? Как социология влияет на его действия? По каким критериям Зеленский оценивает чиновников и какую роль в этом играют его личные эмоции? Год назад нас всех убеждали, что 5 лет ошибок лучше, чем 50 лет саботажа. Только кто сказал, что ошибки – это альтернатива саботажу, а не его следствие? Ну і, до речі, чинна влада, вона анонсує місцеві вибори 25 жовтня. Більш того, Андрій Єрмак, голова Офісу Президента, каже, що він сподівається, що місцеві вибори пройдуть в тому числі на нині на підконтрольному Україні Донбасі.
І в цьому сенсі дуже цікаво чути заяви американських дипломатів. Ну, ось, зокрема, вони кажуть, що зараз вибори на Донбасі за нинішніх умов неможливі. Саме так вважають в Держдепі. І, зокрема, так каже заступник помічника держсекретаря США Джордж Кент. Він каже, що вибори на Донбасі можливі лише за умов припинення вогню та виведення Росією військ та переходу до України контролю над кордоном з Російською Федерацією. Він каже, що зараз триває війна, цитую, яку розв'язала Росія, і Росія може цю війну припинити. Російські сили продовжують вбивати українців на українській території. Вони порушували Мінські домовленості з моменту підписання. Це війна, в якій продовжують гинути люди. Українці гинуть на своїй власній території. І саме Росія повинна виконати зобов'язання, яка вона на себе взяла, каже Джордж Кент. І з цим важко сперечатися. Було б дуже гарно, якщо б з цією позицією цілком погодились би і в на Банковій. Друзі, переходимо до карантину, до онлайн-навчання, яке триває по всьому світові. Наприклад, в провінції Квебек, Канада, вчителі навіть телефонують своїм учням, а в Італії учні повинні сумлінно навчатися під час карантину, аби не залишитися на другий рік. Взагалі, як навчаються під час карантину в різних країнах світу, знає та розповідатиме наша Альона Нестеренко. Багато хто в Україні мріє про освіту за кордоном, мовляв, престижно і більш організовано. Втім, чи все так добре в іноземних навчальних закладах, як може здатися на перший погляд? Та ще й під час пандемії коронавірусу. То як навчаються під час карантину в інших країнах світу? Катерина живе в Берліні, виховує сина, який ходить до другого класу німецької державної школи. Каже, дистанційної освіти, принаймні в їхній федеральній землі Бранденбург, немає. Онлайн-заняття, на відміну від України, не проводяться. Все на бумажках, все на книжках, в тетрадках, щоб вручную. Тому з першого ж дня карантину ми почали отримувати тонни листочків, які ще потрібно було печати вдома. Тобто у кожного, в принципі, німця має стояти в трудову, потому что это постоянная какая-то распечатка, куча бумажек. И контроля этого домашнего задания тоже не существует. Катя розповідає, виконані вручну завдання не сканують, не фотографують або відправити електронною поштою або у месенджері. Щотижня їх необхідно відносити в школу, проте зворотнього зв'язку немає. На знак протесту проти такого підходу до навчання батьки передали адміністрації берлінської школи, де навчається Катін син, колективний лист, де пояснили, що не мають часу займатися з дітьми уроками, адже більшість батьків працює. Відтоді провели два онлайн-заняття, та вони радше схожі на зустрічі однокласників, а не уроки, каже Катя. Это длилось 45 минут. Это началось приветствием, закончилось какими-то песнями, то есть никакие домашки никто вместе не делал. Але чому у розвиненій країні Євросоюзу можуть виникати проблеми з впровадженням в освіту сучасних технологій? Вона, щоб це узаконити, щоб це запустити, це достатньо такий трудоємкий бюрократичний процес. Плюс в Германії существує определенний закон, зв'язаний з приватністю. Тобто відео, аудіо, записи, особливо, що касається з дітьми. Тобто це така колосальна бюрократична глиба. А це Лев. Він навчається в науковому ліцеї в місті Павія, Італія. Розповідає, переходу з офлайн-режиму в онлайн не відчув. Каждый день, кроме воскресенья, с 8 до часу нужно входить в видеоурок. 5 уроков каждый по часу. Учитель все объясняет, мы записываем. И, допустим, через недели две у нас контрольная, либо устная, либо письменная. Оценки, соответственно, ставят в электронный журнал. И ничего не изменилось, если честно. Щоправда, навчатися стало важче, каже Лев. Количество заданий намного увеличилось, наверное, потому что так, как заявили, что из-за этого карантина нас все равно переместят в следующий класс, не будут оставлять на второй год, несмотря на то, сколько мы пропустили. Они хотят, чтобы мы укрепили наши знания, чтобы мы были, так сказать, достойны прийти в следующий класс. Та
Так, вам не почулося. В Італії, на відміну від України, провчитися 2 роки в одному класі – не рідке явище. В Італії на второй год можуть оставити. Либо, якщо в табелі є хоча б одна оцінка ніже шестерки, шестерка – це прохідний бал, правда, в сентябрі можна здати екзамени. Якщо 5-4 не більше, ніж 3, то можна здати в сентябрі екзамен. И в зависимости от исхода этого экзамена могут уже в следующий год перенести или нет. Еще могут оставить на второй год, если ты пропустил примерно треть всех уроков. То есть младшие и средние, на самом деле, я никого не знаю, кто бы остался на второй год. А в старшей школе уже посложнее ситуация становится. Начинаются гонки за проходным баллом. Іспанські учні теж ризикують лишитися на другий рік, якщо не працюватимуть як слід. Втім, не цього року. Через карантин школи пом'якшили вимоги, перевести у наступний клас мають усіх, розповідає старшокласниця Тереза. Дівчинка навчається у місті Малага на півдні Іспанії. Іспити ми продовжуємо здавати, і вчителі нам рекомендують не використовувати підручники, але, звичайно, ми всі ними користуємось. Але це не так вже й погано, тому що основна оцінка береться з перших 2 триместрів, а цей 3-й буде як допомога, щоб підняти оцінку. Підняти або залишитись на такому ж рівні. Єдиного підходу до дистанційного навчання в іспанських викладачів немає. З кимось можна поспілкуватись по відеозв'язку, щось уточнити, якщо буде незрозуміло на уроці, а хтось обмежується посиланням на файли із завданнями, розповідає мати Терези Ольга. Проте каже, що дочці це допомагає. Дівчинка робить уроки самостійно, а деякі предмети полюбила ще більше під час карантину завдяки цікавому формату завдань. Ми з іспанської знімаємо відео, з англійської, з французької, з латинської ми знімаємо відео. Коли не було карантину, ми теж їх знімали, але зараз ще більше. І ми можемо робити якісь діалоги, тобто це і творчо нас розвиває, тобто мені це подобається. У цілому навчатися дистанційно Терезі подобається, але зізнається, втомлюється від роботи за монітором. Що раніше ми були в школі 6,5 годин і вдома робили домашні завдання, а зараз весь цей час ми вдома і це чуть-чуть так. Незручно і мізки іноді закипають. Важливий етап, що дітям важко, тому що вони по суті майже цілий день за кормом. Тобто це ні мене не влаштовує, тому що дитина постійно вона сидить, вона згорблена, вона в тому компі, вона розбирається з цими завданнями. В школі трошечки було зручніше тим, що перерва, атмосфера, спілкування. І субота, неділя, вона завжди. Сьогодні субота, неділя, немає уроків. Ми святкуємо ці дні. У Канаді за онлайн-навчання, окрім Міністерства освіти, відповідають так звані шкільні ради. До того ж, у кожній провінції свої правила. 3 дітей Ксенії навчаються у провінції Квебек. Учителі стараються підтримувати контакт з учнями, але і шлють якісь завдання. Тобто немає таких щоденних онлайн-занятій. Вони дзвонять раз в неділю дітям. По разуму, то есть каждый учитель звонит своему, моему ребенку, общаются, чтобы они считают, что сейчас даже важно не занятие, а сохранить контакт, не создавать стрессовые ситуации, чтобы они чувствовали себя, что их помнят, что о них скучают. При цьому подзвонити викладачам і задати якісь специфічні питання щодо завдань батьки та діти не можуть. У мене немає телефону, наприклад, учителя. Я не можу подзвонити учителю просто так. Вони всі дзвонять з заблокованих телефонів. Тобто, як-то так, да. Тобто, учитель, тим не менше, зберігає дистанцію. Екзамени та атестації цього року у Канаді відмінили через карантин. Оцінки виставлятимуть, орієнтуючись на перше півріччя. Дистанційну освіту під час карантину в Україні часто критикують. Але, як бачимо, проблеми є усюди. І нині, мабуть, якраз той випадок, коли краще сконцентруватися на досягненнях, а не на проколах. Бережіть себе та не занепадайте духом. Друзі, ми вже почали готуватися до літа та приготували для вас дієві поради на кожен день. Як відчути оновлення, забути про негатив та прокачати себе по повній. Створюємо корисні звички та міцний характер разом. А допоможуть нам в цьому вулканічні мінерали від партнеру проекту, спонсору показу торгівельної марки «Боржомі».
Друзі, ще нагадуємо, що у нашої програми є сайт ranok.ictv.ua, там зібрані найкращі матеріали, тож якщо ви захочете щось передивитися, то будь ласка. Друзі, ну а далі на вас чекають реклама та факти, а потім ранок у великому місті до вас повернеться. Друзі, ну, знаєте, дуже цікаво спостерігати за новинами з різних країн світу. Ось, наприклад, з Нової Зеландії надійшло відео. Там Моніка Шафнер, прогулюючись пляжем, випадково зняла на відео оптичну ілюзію корабель, який ніби завис над океаном. Жінка була вражена природним явищем, поділилася побаченим з друзями у Фейсбук. Насправді, продемонстрованому явищу є наукове пояснення. Це фата Моргана, атмосферне явище, яке трапляється дуже рідко і складається відразу з декількох видів миражів. Тому віддалені об'єкти видно багаторазово і з різноманітними змінами. Фата Моргана виникає, коли в ніжних шарах атмосфери утворюються кілька шарів повітря різної щільності, здатних давати дзеркальні відображення. Друзі, там до теми, яка безпосередньо стосується травня, сьогодні і завтра, 8 і 9 травня, ми відзначаємо пам'ятні дні перемоги над нацизмом. Фактичне закінчення Другої світової війни на території Європи. А чи знали ви, що у Радянському Союзі День перемоги був звичайним робочим днем без пафосних святкувань і військових парадів? Чому так було? Дивіться далі нашу традиційну рубрику «Міфи історії». День перемоги – головне державне свято Росії. В останні роки воно перетворилось на справжнє пропагандистське безумство зі звичними гаслами. На Берлін можемо повторити за Сталіна, за Путіна, за Родину. У такий спосіб Кремль намагається ототожнити сучасну Росію з Радянським Союзом, якого боялись і поважали країни Заходу. Проте далеко не всі знають, що в Радянському Союзі, на якого так рівняється путінська Росія, 9 травня взагалі не святкували перші 20 років після війни. Чому ж Сталін заборонив свято перемоги над фашизмом? У грудні 1947-го Президія Верховної Ради СРСР оголосила 9 травня звичайним робочим днем. Замість парадів, орденів і повітряних кульок всі дружньо працювали на перемогу комунізму в колгоспах та на заводах. Уявіть тільки, на ювілейні 5-ту, 10-ту та 15-ту річниці перемоги єдиними, так би мовити, святковими заходами були скромні артилерійські салюти, якими порадували жителів кількох великих міст СРСР. Для народу придумали легенду – не святкуємо, бо батьківщину з руїн піднімати треба. Але при цьому Україні Раді надалі помпезно відзначали Жовтневу революцію і День трудящих. І тільки в 1965 році за Леоніда Брежнєва 9 травня знову став вихідним, а в Москві на Красній площі вперше за 20 років провели військовий парад. За однією версією, Сталін заборонив святкування 9 травня, адже боявся популярності маршала Георгія Жукова. Саме Жуков в очах населення був ковалем радянської перемоги над гітлерівцями. А після війни на видатного полководця чекала особлива подяка від Сталіна. Його перевели командувати провінційним округом в Одесу, а згодом ще далі – на Урал. За іншою версією, 9 травня не було днем перемоги для Сталіна, адже Червона армія дійшла тільки до Берліна, а не завоювала увесь континент, як планувалось. Та більшість істориків вважають, День перемоги не святкували 20 років через страх радянської влади перед фронтовиками. Вони пройшли через пекло і навряд чи дозволили би перетворити День скорботи в піар-акцію радянської верхівки. Ветерани бачили, як живуть в Європі. Це були люди з духом переможців, а не рабською психологією. При цьому вони у повній мірі відчули на собі, так би мовити, турботу батька всіх народів Сталіна. Після війни ветеранів, багато з яких повернулись каліками, фактично кинули на призволяще та ще й ретельно перевіряли, трусили арештами, а інвалідів взагалі масово вивозили у спецтабори.
За Леоніда Брежнєва радянську економіку добряче лихоманило, тому потрібно було відволікти увагу населення від реальних проблем. Більше того, до 1965-го померли понад 70% учасників війни. І вони вже не становили серйозної загрози для влади. Тут і згадали про 9 травня і почали використовувати День перемоги у пропагандистських цілях. Саме на цей час припадає розквіт кіноіндустрії, яка допомогла підтримувати цей міф. Водночас ветерани війни використовувались і використовуються до сьогодні лише як живі музейні експонати для кремлівських пропагандистів. Ну, до речі, через карантин навіть Москва скасувала військовий парад, перенесла його на невизначений термін. Але в Україні деякі політичні сили збираються в 9 травня робити якісь масові акції. Це незрозуміло, тому що вони наражають на ризик захворювання саме своїх прихильників. Ну, а взагалі-то всю країну і все місто. І, до речі, поліція готується до 8 та 9 травня. На 9 травня поліцейські проводитимуть роз'яснювальну роботу з громадянами щодо отримання, по-перше, карантинних обмежень, та, по-друге, будуть нагадувати про заборону використання символіки тоталітарних режимів. Про це повідомили у поліції. Зокрема, будуть контролювати можливі акції у парку Вічної Слави в Києві. Тож у поліції розпочав роботу ситуаційний центр, до складу якого увійшли не лише поліцейські, а й представники інших профільних служб та відомств. І взагалі-то поліцейські вкотре нагадали про заборону використання символіки тоталітарних режимів. Якщо хтось буде ці норми порушувати, то йому загрожують до 5100 гривень штрафу або адміністративний арешт строком до 15 діб з конфіскацією забороненої символіки чи предметів, які містять її зображення. Тож про це варто пам'ятати. Друзі, що чекає вас впродовж нашого ефіру? Зокрема, якщо під час карантину ви робите ремонт, то вже знаєте, як важко купувати матеріали, не виходячи з дому. Особливо, коли магазини чи кур'єри дурять вас на кожному кроці. За кілька хвилин у рубриці «Споживач» розповімо, як же вибрати будівельні матеріали, закінчити ремонт, зберегти свої нервові клітини і не втратити гроші. Ну а також будемо розповідати всю правду про професію пілота. Чи можна пілотам носити вуса і бороду та чому в літаках нам не видають парашутів? Про все це одразу після невеличкої реклами. Друзі, зробити ремонт під час карантину – це справа непроста. Вибрати, замовити, оплатити, а потім отримати котову мішку замість будівельних матеріалів. Що робити і як не втратити свої гроші, знають наші колеги з рубрики «Споживач». Сегодня будет очень актуальная тема – строительные материалы. Как их выбрать и не потерять свои деньги? Обмеження в період карантину внесли корективи в наше життя. Позбавили можливості йти в магазин та уважно вибирати все, що нам потрібно. Чіпати, щупати, розглядати. Але якщо у вас в будинку в цей час ремонт, зупинити такий процес вельми складно. Сьогодні розповімо, як же вибирати будівельні матеріали, доробити ремонт, зберегти свої нервові клітини і не втратити гроші. Первое, что необходимо, это правильно выбрать магазин. Идеально, если вы там делали ранее покупки, у вас был опыт возврата товара по гарантии или в течение 14 дней. Якщо постійного магазину на прикметі у вас немає, потрібно постаратися правильно його вибрати. Почитати відгуки про нього, подивитися книгу скарг у самому магазині, якщо у вас є можливість туди поїхати. Следующий этап – это правильно выбрать сам товар. Вы можете услышать консультации от продавца в магазине, но важно, чтобы вы прочитали сами отзывы также и в интернете и знали характеристики этого товара и гарантию на него. Напоминаю, что строительные материалы не входят в перечень продукции, который не подлежит возврату. Ну
іншими словами, у вас є 14 днів від дня покупки на повернення товару до магазину. Но сегодня на рынке уже есть другие прецеденты, когда некоторые строительные магазины дают 90 дней на возврат товара. И согласно закону о защите прав потребителей, они уже не могут отказать вам в этом праве, если озвучили это в рекламном буклете. Повернути товар ви можете протягом 3 місяців, але головне при цьому мати чек і документ, що засвідчує вашу особу. Срок годності. Вроді б не продукти питання, но стройматеріали також мають срок годності. Возможно, ця плитка не має срока годності і или он является неограниченным. Но цемент, к примеру, може храниться всего лишь 60 дней. Коли купуєте товар, вивчіть маркування, дізнайтеся терміни придатності, щоб він не виявився протермінованим. А якщо ви вже купили просрочений товар, знаєте, по закону ви можете явитися і замінити його на аналогічний, але свіжий, не просрочений. Якщо ви купили неякісний або бракований товар, ви повинні звернутися до магазину та написати заяву на повернення коштів. Розповімо на прикладах наших глядачів, щоб ви могли вчитися на чужих помилках. Скажу пару історій. Перше. Потребительниця заказує плитку, але не перевіряє її. І просто передає майстру, який прийшов і зробив кухню. Він робить і кухню, і після чого вона обнаружить, що вся плитка була надбита. Водить маленька необережність, а все тому, що маючи товар, не відкрили коробки та не перевірили. Здається, що ця історія не має хеппі-енду. Але наш експерт Максим Несміянов дійсно вміє захищати права споживачів. Рішення ми написали жалоби, і магазин компенсував їй не тільки плитку, але й розходи, зв'язані з монтажем цієї плитки. Іноді продавець відмовляється повернути гроші. Що робити в такому випадку? Пишіть заявлення на согласие о проведении независимой экспертизы для уточнения факта, является ли товар подделанным или бракованным, или не является. В данном случае вы пишете это заявление в 2 екземплярах. Якщо продавець вперто відмовляється проводити будь-які дії, не реагує на ваші скарги та заяви, ви можете сміливо викликати співробітників поліції та фіксувати факт продажу підроблених товарів на території України. Із свого опыту розкажу. Я заказував ряд строительних матеріалів, але ко мені каким-то образом привезли не всі строительні матеріали, или же что-то заменили. Я это вовремя обнаружил, тоже сделал звонки на горячую линию магазина, магазин мне привез все, что мне должен, а также компенсировал небольшой материальный ущерб – 1000 гривен. Запам'ятайте основне правило – будь-який товар повинен мати інформацію, хто виробник, коли це було зроблено, терміни придатності цього товару, гарантії на нього, а також інша інформація, яка повинна доводити його походження. Если такой информации нет, скорее всего, вам пытаются продать подделанный товар. Не тратьте свои деньги зря. В случае, если вы попали в историю, когда вас обманули и никто вам не хочет помогать, обращайтесь к нам или же пишите в контролирующие органы. Это Держпродспоживслужба или ДАБІ. Не забувайте, що неякісні будівельні матеріали можуть бути небезпечні для вашого здоров'я. І мова тут не тільки про алергічні реакції. Подумайте, наприклад, про матеріали, які використовуються в несучих конструкціях. І якщо магазин вас обдурив, вас не влаштовує обслуговування та якість товару, не соромтеся відстоювати свої права. Тобто, якщо писати жалоби, результат буде. Я думаю так, якщо ви будете боротися за свої права, ви отримаєте компенсацію. Якщо ні, треба буде прощатися з вашими деньгами. Друзі, виховуємо сильний характер до літа. До речі, письменниця Джулія Кемерон у своїй книжці радить щодня влаштовувати такі собі ранкові сторінки. Це такий прийом, який дозволяє усі важкі думки перенести на папір. Таким чином очистити свідомість від негативу. Партнер проекту «Місяць до літа», спонсор показу – торгівельна марка «Боржомі». Створить силу вулкану всередині та звільнить думки від негативу. Ну і, до речі, друзі, далі на черзі наша традиційна рубрика
професії. І сьогодні у нас головний герой – це пілот, який буде розповідати всю правду про свою роботу. Чи можна пілотам носити вуса і бороди? Чому у літаках нам не видають парашутів? Та чому пілоти перед рейсом їдять різну їжу? Усі подробиці просто зараз. Добрый день, меня зовут Александр, я пилот гражданской авиации пассажирских самолетов. Олександр Ровний, 54 роки, працює в авіації 37 років. Командир повітряного судна, інструктор. Перевозив на борту зірок шоу-бізнесу, політики, футбольні команди і навіть симфонічний оркестр. Вітав у літаку молодят. Чому пілотам заборонено носити вуса чи бороду? На самом деле пілоти не запрещають носити ні бороди, ні уси. У нас є і усатий, і бородатий, і лисий, і волосатий. Навіщо потрібен другий пілот? Ну, во-первых, второй пілот нужен для взаємоконтролю. Для уменьшения нагрузки на пилота и для безопасности. На случай выхода одного из пилотов из строя, другой может спокойно довести самолет. Чому пилоты одного рейса едят разные стравы перед полетом? Это тоже делается для безопасности. В случае, если какая-то еда окажется некондиционной, то отравится только один пилот, второй может закончить полет. Какие забобоны в пилотов? До сих пор осталась традиция не говорить слово «последний». У нас традиционно в авиации, в гражданской авиации, на борт самолета должен сначала вступить мужчина, член экипажа, потом уже девочки. Хотя это не всегда соблюдается. А так особенно вообще осталось очень мало. Як часто пилоты делают селфи? Иногда бывает. Для себя, для души, для семьи. Ну, это не очень часто. Что страшнее, врезаться в птаха или отримати удар блискавки? На самом деле ни то, ни другое не страшно, самолеты на это рассчитаны. Чому пассажирам не выдают парашюты? Во-первых, полетаем на таких высотах, с которых без кислородной маски или скафандра прыгать нельзя. То есть просто невозможно открыть дверь. Во-вторых, каждый парашют весит килограмм 20-25. Представьте себе, сколько нужно веса брать для каждого пассажира. Ну и, наконец, не у каждого пассажира хватит духа выпрыгнуть из самолета. Представьте себе бабушку 70 лет с парашютом. Пилотам, конечно, парашюты тоже не выдаются. Спасаться всем вместе. Как пассажир может потрапить в кабину пилота? Честный ответ – никак. Современные требования гражданской авиации, международной организации ИКАО, никто посторонний в кабину в полете попадать не должен. Как вы ставитесь до того, что пассажиры наприкінці полета аплодують пілотам. Це приємно. Ми не завжди це слухаємо, але це завжди приємно. Ви обговорюєте погоду або футбольні матчі з диспетчером? Ні, звісно, футбольні матчі ми з диспетчером не обговорюємо, а погода обов'язково. Время від часу диспетчера цікавиться погодою в тому місці, де ми пролітаємо. Погода – це стан атмосфери, ми літаємо там в атмосфері, тому погода – це наш хліб. Звичайна людина зможе посадити літак? Практично ні. Було один або два випадки в історії авіації, коли це вдавалося комусь, але це практично нереально. Що роблять пілоти, коли літак на автопілоті? Більшу частину польоту гражданського самоліту він літить на автопілоті, а пілоти тривно займаються своєю роботою. Вони ведуть контроль роботи приборів, ведуть навігацію, радіосвязь, заповняють документацію, контролюють роботу автоматики. Коли в пілота трансатлантичний політ, він спить? Це розрішається. Пілотам розрішається спати по черзі, для того, щоб віддихнути перед посадкою. А де спить пілот? В кабіні чаще всього. В кабіні, в своєму креслі. За штурвалом. Розкажіть про найкурйозніший випадок на борту. Був курйозний случай, коли у мене на борту відбувалася свадьба. Наша стюардеса виходила заміж, їй робили пропозиції на борту. Це все було розрішено нашою авіакомпанією. Я поздравляю від імені екіпажу по громкій зв'язі на урочних. Які привілеї мають пілоти? Привілеї немного, але вони є. Во многих авіакомпаніях, виконуючих регулярні рейси, у пілотів є безплатний білет раз в рік на самоліт своєї авіакомпанії в будь-який кінець, куди літає авіакомпанія для себе і членів сім'ї. В качестве привилегии пилотам разрешается проносить не 100 мл жидкости, а до литра. Без чего вы не отправитесь в полет? Без своего чемодана. То, что необходимо для полета. То есть обязательно должен быть пилотская, обязательно должен быть пропуск, загранпаспорт, фонарик. Для пилотов, у кого по диагнозу нужно носить очки, нужно две пары очков. Это обязательное требование. На случай, если она разобьется. Статистика стверджує, що літак – найбільш безпечний транспорт. Чому? Так і є. Дійсно, самоліт – найбезпечніший транспорт. Чому безпечний? Тому що рівень підготовки пілотів завжди вищий, ніж будь-якого випускника автошколи. По-вторых, у нас дуже многоступенчата, складна система організації безпечності польоту, забезпечуючи наш польот. Робимо великі мрії досяжними.
Так, Зорії Таровицького і зараз немає в цій студії, зато є новина. Карантин взагалі подарував нам багато курйозів з різних країн світу, і українці не є винятком. Жителі одного з мікрорайонів Запоріжжя побачили цікаве, як по вулицям розгулював чоловік з повідком, до якого замість собаки був причеплений телевізор. На питання прихожих чоловік відмовчувався і наполегливо продовжував свій шлях, тягнучи важкий предмет за собою. Ну, залишається сподіватися, що він таким чином тролів усіх з приводу того, що не можна гуляти вулицями, лише коли вигулюєш домашню тварину, а не взагалі вкрав цей телевізор і тащив його собі додому. Друзі, що чекає вас далі? Ну, ми, зокрема, будемо розповідати вам про світові платіжні системи Visa та MasterCard. Як вони з'явилися? Та чому і через що ворогували їм? Про все це розповімо в сюжеті. Ну, а також найсвіжіше зі сторінок зірок в інстаграмі збирає наша Тетяна Бродська. Чим займаються селебриті на карантині, коли усім доводиться залишатися здебільшого вдома? Розповімо за кілька хвилин одразу після коротенької реклами. Значно кращим. Друзі, ну і до речі, знаєте, як в наших реаліях вимірюється сила волі? Це дуже просто, це на травневі свята не поїхати на шашлики разом з друзями. Проте я витримаю, поки тримаю з мангалом дистанцію. Друзі, ну і до речі, майже 90% людей у всьому світі користуються послугами платіжних систем. Це або Visa, або MasterCard, найбільш поширені платіжні системи. А чому свого часу між цими брендами зав'язалася конкуренція? Через що вони ворогували і які претензії до них висувають іноді банки? Усі подробиці далі у нашому сюжеті. Ці два бренди настільки вкорінилися в наше життя, що окрім них, здається, більше подібних не існує. MasterCard та Visa – не просто банківські карточки, які змінили культуру розрахунку та перевернули фінансовий світ. А два гіганта в банківській справі, які монополізували ринок та ведуть війну один проти одного вже кілька десятиліть. Visa проти MasterCard. Історія створення. Зараз життя без банківської картки важко уявити. Вже навіть у сільських магазинах часто можна побачити наліпку «Можливий розрахунок Visa та MasterCard». Та ще кілька десятиліть тому поява розрахункових карт була чимось дивовижним і здавалося таким, що не матиме розвитку. Прототипи розрахункових карт почали використовувати ще наприкінці 19 століття у США. Та справжній ривок трапився лише у 1958 році. Банк Америки випустив першу універсальну кредитну картку з лімітом в $300. Називалася вона «Банк Америкард», яка згодом стала всім відомою «Візою». Однак це була картка, на якій інформація про власника витискалася спеціальним методом. Лише через кілька років кредитні картки модернізували та почали зашивати інформацію у магнітну стрічку. «Банк Америкард» стала однією з перших карт, які почали масово використовуватися. У той час у Каліфорнії об'єднання банків випускає свою кредитну картку – MasterCharge. Зараз нам всім відома як MasterCard. Не встигли банк Америкард оговтатися від появи серйозного конкурента, як MasterCharge почав шукати шляхи виходу на європейський ринок. Система безготівкового розрахунку тільки починала зводитися на ноги, а конкуренція вже добряче розгорілася. Visa проти MasterCard. Боротьба за ринок. Обидва бренди розрахункових карток починають продавати свої карти іншим банкам, приєднуючи їх до безготівкового розрахунку. Зовсім скоро вони намагаються вийти на міжнародний ринок. Однак світові банки відмовляють Банку Америки писати на своїх картках ім'я «Банк Америкард». У компанії шукають слово, яке б однаково звучало на усіх мовах та немало інших значень. Так на світ з'являється «Віза».
У MasterCharge з цим проблем немає. Та вони за кілька років теж вирішують змінити ім'я і стають MasterCard. І Visa, і MasterCard ідуть нога у ногу. Модернізація, розширення послуг. Компанії пропонують все більше і більше, буквально одна за одною. Кількість приєднаних банків до цих систем безготівкового розрахунку взагалі коливаються у межах одного десятка. До 1981 року налічувалося 12 504 банки, які випускали карту MasterCard, та 12 518, які випускали Visa. Одночасно банкам забороняли випускати картки обох фірм. Аби розширити свій бізнес, бренди вдаються до реклами. Так, MasterCard у 90-х стає головним спонсором чемпіонату світу з футболу. Visa являється спонсором Олімпійських ігор. Окрім того, у 2016-му Visa перекупляє собі право бути спонсором футбольного чемпіонату. MasterCard, яка майже 15 років була головним спонсором, не пробачає такої зради FIFA і такого нахабства суперника. Та подає є на них обох до суду. MasterCard суд виграє і залишається з 90 мільйонами доларів та без крупних площадок для реклами. Visa робить ще один удар конкуренту і накладає комісію на перехід з карток Visa на картку MasterCard. Аби відновити справедливість, MasterCard знову йде до суду. На Visa накладають штраф у 2 мільярди доларів. Однак ці перипетії не завадили Visa вирватися уперед та заволодіти більшою частиною ринку. За дослідження, близько 50% людей користуються картками Visa, більше 35% обирають MasterCard. Інші відсотки розподіляються між не такими відомими системами безготівкового розрахунку. Visa проти MasterCard. Об'єднані справою. Поки Visa та MasterCard були зайняті завойовуванням ринку і мірялися, у кого більше відсотків клієнтів, європейські банки згрупувалися і подали на ці дві компанії до суду за монополізацію ринку, що заборонено законом. Паралельно європейські банки, згрупувавшись, починають розробляти свою платіжну систему. Суперечки між європейськими банками та американськими фірмами Visa і MasterCard тягнуться вже не один рік. Через велику комісію з операцій та коштовних на обслуговування карт Visa та MasterCard отримують мільярди доларів прибутку, що не дуже подобається європейським банкам. Через це американські компанії постійно йдуть на поступки Європі, аби не накликати на себе нові судові справи. За погонею між собою хто краще, Visa та MasterCard не помітили головного ворога – банки, які не хочуть віддавати стільки грошей цим компаніям. І поки європейської альтернативи їм не знайдено, Visa та MasterCard мають час, аби юридично себе убезпечити від втрати цього ринку. Речі існують, щоб робити життя краще. Ну і, до речі, особливо це зараз відчуваєш, що кур'єри найбільш затребувані, ніж колись. Я, до речі, зорі зараз майже не бачу, а кур'єрів набагато частіше. І я так розумію, о, ще один доказ цьому. Дякую дуже. Ну, друзі, насправді є речі, які не змінюються з часом. Наприклад, традиція наприкінці ефіру розповідати вам зіркові новини, що Лео Месі робив в тренувальному таборі Барселони. І як Маша Єфросиніна, до речі, сходила в туристичну агенцію. Усі подробиці маєте розповідатиме наша Тетяна Бродська. Зірки теж люди і люблять хизуватись в Інстаграм своїм життям, навіть під час карантину. І я вже готова показати вам найгарячіше. Поїхали! Лео Мессі. Днями відомий аргентинський футболіст з'явився в тренувальному таборі Барселони, як годиться, в масці і рукавичках. І, звичайно, поділився цим з прихильниками в Інстаграм. О, втік вже з дому бідолашний чоловік. Сумує, мабуть, за футболом. Та й щось, як на мене, Мессі дуже схуд під час карантину. З трьома синами і дружиною цілодобово. Спробуй витримати, сказав би мій тато. Але я впевнена, що Антонелла Ракуцо не дружина, а золото. Жіноча солідарність, так-так.
Маша Єфросиніна. Дуже вже хочу у відпустку, відома українська телеведуча. І вирішила навіть завітати в турагенцію прямісінько в себе вдома, де сама вона і турагент, і турист, і акторка. Приветствую вас в нашем турагентстве от Маши до Гоши. Где бы вы хотели отдохнуть, милочка? Ой, вы знаете, мы с мужем объехали практически весь мир. Много путешествуем. Недавно вот летали как раз на кухню. Божественно. А ви куди на відпочинок? Хроніки карантину. Підписала своє веселе відео Єфросиніна. Туди, мабуть, куди і ви, Машенька. На Кіпр, звісно. Через екран. І нехай увесь світ зачекає. Дмитро Монатік. В свою рідненьку студію вирішив завітати з сім'єю популярний український артист. І його дружина показала в інстаграм фото та відео Дмитра з синами. І як завжди вони в одному стилі. Наш тато дуже сумує за шаленим ритмом і улюбленою роботою. Приїхали надихнутися, підписала Ірина. Ой, і ми вже дуже скучили. Як згадаю, минулорічний концерт Діми на стадіоні – це було щось. Але ще трохи нам всім потрібно зачекати. І все буде добре. Ірина Федишин. Як красиво заспівала нещодавно з мамою відома українська співачка. З нагоди Дня Ангела свого синочка і залюбки поділилась цим відео в своєму інстаграм. Співала на корпоративі у себе на кухні. Дует з мамою. Замовляйте, їдемо до вас. Підписала артистка. О, молодці, сімейний підряд. Думаю, замовлень буде чимало. Вікторія Смеюха. Оце так поворот! Напередодні учасниця популярного українського гурту «Не ангели» доїла корову! Ну і, звичайно, як не поділитись таким інстаграм? Зустрічайте шок-контент! Такого ви не очікували, хоча ви мене вже знаєте. Сьогодні я покажу майстер-клас, як доїти корову. У мене краще виходить доїти корову, ніж чоловіків, прокоментувала Віка. От бачиш, Вікуся, подалась в село на карантин. І скільки всього корисного навчилася там робити. Ну, тепер вже точно завидна наречена. На цьому все. Побачимося наступного тижня. Будьте мені здорові і ставте лайки. У чистоті і мріяти приємніше. Ну і, до речі, друзі, я знаю, що точно збирає лайки. Це нова робота відомого на весь світ художника Бенксі. Вона з'явилася в Британії в лікарні в місті Саутгемптон. Саме так вона виглядає. Це така монохромна робота розміром 1 на 1 метр. Її вивісили в фоє лікарні біля відділення швидкої допомоги. І, як ви бачите, там хлопчик, який грає лялькою медсестри, а вже не грає там ляльками відомих супергероїв, тому що саме медики сьогодні є справжніми супергероями. Більш того, Бенксі залишив роботу та таку записку працівникам лікарні, в якої було подяка. Цитата: «Дякую за все, що ви робите. Сподіваюся, що ця робота, вона скрасить цю лікарню, навіть незважаючи на те, що робота чорно-біла». Ну, насправді, дуже зворушлива історія і дуже така символічна. Але ж поряд зі справжніми художниками та дизайнерами є такі дуже дивні. У мережі, наприклад, зараз дуже сміються над дизайнерськими кросівками від Kanye West'а. Чоловік Кім Кардашян, репер Kanye West, він вирішив розробляти модели кросівок. Остання його робота дуже вразила усіх. Хтось каже, що це схоже на хінкалі, хтось, що це нагадує Гьодзе, ну, хтось каже, що це взагалі схоже на бахіли. Ну, я не знаю. Можливо, знаєте, деякі люди відомі лише тому, що вони відомі. Саме так можна сказати про подружжя Кардашян. Ну, а ось людина, яка справді змінює світ, Ілон Маск, він
він, судячи з усього, буде змінювати не лише світ, але й також ім'я свого новонародженого хлопчика. Після того, як його дівчина народила йому сина, пара вирішила, що вони назвуть його дуже дивним ім'ям, яке складається з якихось символів, з якихось літер. Ну і потім стало відомо, що ні. Так його ніхто не дозволить назвати, тому що є в Каліфорнії правило, яке забороняє називати дітей на ім'я, яке складається з чогось, окрім звичайних літер. Тому ніяких символів не буде. Друзі, зараз повертаємось до вітчизняного шоу-бізнесу. Кого телеведуча Маша Єфросиніна вважає головною конкуренткою? Кого телеведуча Маша Єфросиніна вважає головною конкуренткою? Що робить на посаді посла ООН та скільки коштує найдорожча річ в її гардеробі? Про все це Маша Єфросиніна розповіла нашій Мирославі Мандзюк. Тож дивимось. Про сім'ю, кар'єру та інтимні теми сьогодні поговоримо з телеведучою Машою Єфросиніною. Маша Єфросиніна – телеведуча, акторка, дизайнер, благодійниця, посол ООН з питань народонаселення в Україні. Заміжня, виховує двох дітей. Що спершу думали вдягти на інтерв'ю? О, це рази. Блін, як ви знали, що я 5 раз переоделась? Я думала сперва одеться в темне, потім я подумала, яка хороша світла погода, що я як дура траурна буду йти в темному. Якби ви обирали собі ім'я, яке б це було ім'я? Маша. Це ви почесний посол ООН з питань народонаселення в Україні. Да. Простими словами, що входить у ваші обов'язки? Я використовую всю свою узнаваємость, всю свою красноречие, всю свою енергію, время, силу для того, щоб доносити до жінок то, що у них есть право отстаивать абсолютно все свои свободы. Наиобразливейший комментарий в Инстаграме. Непрофессиональная, конченая дура. Вы это в анонс возьмете? Кто-то написал, что какого черта ты постоянно лезешь со своими вставками, со своими рассказами? Они бесят. Ты приглашаешь человека на интервью, че ты сама-то трепишься? Так это же концепция такая. Бинго! Ну мне нравились. И ты думаешь, ёпарзатая! Найнесподіваніший комплімент від сина. Мамочка, я так сильно-сильно тебе люблю, що готов тебе цілувати всю, навіть між пальчиками. На наступні запитання відповідайте соромно-не соромно. Ходити без бізгалтера? Стидно. Матюкатися при дітях? Дуже стидно. Заробляти більше за чоловіка? Мені стидно. Називати більшу вартість своїх речей, ніж є насправді? Стидно. Фу. Яка найдорожча сукня в вашому гардеробі? Боюсь, що це не платье. Платье мені дає. Чоловік? Нет. Дизайнер. Хто дарує плаття Маші Єфросиніній? Дизайнери, спасибо їм огромне. Це була сумка Chanel, і стоїла вона порядка 3 або 4 тисяч євро. Про яку витівку чи слова під час ведення корпоративу ви шкодуєте до сьогоднішнього дня? Я обіділа однажды своєго партнера. Якщо він зараз це смотрит, я извиняюсь ще раз. Як ви ставитеся до одностатевих шлюбів? Люди можуть спати друг з другом, от як хочуть, скільки хочуть і в яких угодно конфігураціях. Якби ваші син чи донька сказала вам про свою нетрадиційну орієнтацію? Совершенно спокійно я к этому отношусь. Абсолютно. По якому виразу обличчя Марійки можна зрозуміти, що до неї краще не наближатися? А що буде, якщо наблизиться хтось, що діти захотіли? Що буде? Отойдуть. Яка, на вашу думку, найсексуальніша частина вашого тіла? Живот і попа. А на думку вашого чоловіка? Попа. Оберіть одне з двох. Телеінтерв'ю чи інтерв'ю для Ютубу? Ютуб. Там можна все. Мережа білизна чи спортивка? Спортивка. Підбори чи кросівка? Могу выбрать. Зріст – це ваша перевага чи недоля? Це абсолютно преимущество. Мені це завжди нравилось. На Charity Weekend, який ви щорічно організовуєте в благодійних цілях, ви часто запрошуєте зірок, точніше завжди. Да. Чи бувало таке, що вам відмовляли? Ім'я не будете спрашувати? Буду. Тоді не скажу. Можете не відповідати. Бувало? Да. Кого вважаєте своєю головною конкуренткою на українському телебаченні? Хороший вопрос. По популярності я зараз сильно уступаю Лесі Нікітюк і Каті Осадчі. Це я розумію. Якби повернути час назад, ви погодились на участь в танцях з
зеркама? Нет. Ви шкодуєте про свої різкі висловлювання після виліту з проєкту? Ні. Коли ви останній раз сварилися з чоловіком? Утром сьогодні. Через що? Потому що діти опаздували писати школу, а він смотрел якісь новості. Які відчуття, коли підходять люди і кажуть: «Ой, Маша, щось вас давно ніде не видно, не ведете вже нічого?» Да. Куди ви щезли, куди ви пропали? Які відчуття? У мене внутрішнє все зжимається, тому що я теж дуже сильно скучаю. Но я точно понимаю, уж лучше ничего, чем вместе с кем попала. У вас сформувалося якесь своє правило життя, яке воно? Да, не здаваться. Які запитання журналістів вам докучають найбільше? Про схуднення, про комки більше чи про важкий період у стосунках з Тимуром? До недавнього времени про похудення, з недавнього времени про отношения з Тимуром. У вас були сумніви чи погоджуватись на сьогоднішнє інтерв'ю? Ні, не було. Абсолютно. Дуже вам дякую. Ви відповіли на всі питання. Да. Це суцільна приємність спілкуватися з Машею Фрістініною. Дякую. Спасибо. Друзі, три нагадування. Ну, по-перше, про наш сайт rana.sctv.ua, де ми збираємо найкращі матеріали нашого ефіру. Тож, це традиційне наше нагадування. По-друге, за даними синоптиків, зараз у Києві плюс 9, в день буде плюс 12. Ранкові прояснення, але взагалі день буде похмурим, але ж є гарна новина, що він буде без опадів. Ну і майте на увазі, що на вихідних буде трохи тепліше, але ж лише трохи. У Києві, наприклад, буде плюс 6, плюс 13 в суботу, плюс 10, плюс 16 у неділю. Але ж теж кажуть, що без опадів, що не може не радувати. А набагато тепліше буде лише з понеділка. Там кажуть, що буде аж плюс 20 там вище. Що ще варто пам'ятати? Понеділок у нас вихідний, але вже з понеділка буде послаблення карантину, тож відкриють парки і сквери з понеділка. Відкриють також літні майданчики кафе і ресторанів, салони краси і перукарні, стоматологічні кабінети, сервісні центри, музеї, бібліотеки. Друзі, це гарна новина, але це все лише з понеділка. Бережіть себе, побачимо вже у вівторок.